Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Компенсація за програмою є відновлення відкриття у районних управліннях поліції зелених кімнат для роботи з дітьми, третя платіжка за технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж та весняна нерестова заборона. Я Вікторія Андрушків. Подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». За програмою є відновлення 3567 жителям Миколаївщини виплатили компенсацію за пошкоджене майно на суму 368 мільйонів гривень. Загалом було подано 6288 заявок. Про це розповів заступник начальника управління містобудування та архітектури Миколаївської обласної військової адміністрації Євген Скарлат. Додатково працюють комісії відповідно до порядку надання компенсації за знищене майно. По цій заявці за знищене майно подали 979 громадян заяви на отримання компенсації. Буквально до березня місяця громадяни мали можливість отримати лише сертифікат на покупку нового житла замість зруйнованого. І так 388 власників вже отримали сертифікати на 515 мільйонів гривень. Найбільше житлових сертифікатів за програмою «Є відновлення» отримали в Миколаївській, Шевченківській, Первомайській та Галицинівській громадах, розповів заступник начальника управління містобудування та архітектури Миколаївської обласної військової адміністрації Євген Скарлат. Для того, аби комісія опрацювала заявку, власники пошкоджених або зруйнованих будинків мають зібрати перелік документів. Головний документ – це зареєстроване право власності, тобто витяг з державного реєстру. На жаль, у нас значна кількість громадян не мають установленого зразка оформлених документів і, наприклад, все, що в них є, це паспорт БТІ. Після оформлення таких документів громадяни мають змогу подати документи та отримати, як і інші, такі компенсації. Антоніда придбала житло за програмою «Є відновлення». Говорить, за зруйнований будинок у селі Шевченко Миколаївської області отримала грошовий сертифікат на суму 1 мільйон 72 тисячі гривень. Документи на от цю розбиту хату, робила всі документи нові. Тепер вже документи всі зібрали до нотаріуса, на нову квартиру, опять все по-новій. Ну, нічого, це не страшно. На гроші, виділені від держави, Антоніда придбала квартиру у Миколаєві. У новій оселі проживає лише місяць. Вибір який був? Якщо в селі не було таких домів, щоб я купила, я б з села не уїхала ніколи. А так прийшлося тут. Ну, а куди діватися? В селі не було тоді, не продавалися. За словами Євгена Скарлата, сума компенсації, яку отримують власники пошкоджених або зруйнованих будинків, вираховується так. Заповнюється чек-лист щодо об'ємів пошкоджень, які отримав будинок, який включає значний перелік робіт та матеріалів, які громадянин може купити, і є затверджена вартість цих матеріалів. Тому вираховуються обсяги пошкоджень, вписуються в цей чек-лист, помножуються на встановлену ціну і отримується сума. Окрім державної програми «Є відновлення», власники пошкоджених та зруйнованих будинків можуть отримати грошову допомогу від благодійного фонду «Карітас Миколаїв», в рамках якого третій рік діє проєкт «Житло для вразливих домогосподарств». Про це розповів директор благодійного фонду «Карітас Миколаїв» Тарас Павлюс. В 2023 році проєкт стартував вже з самого початку року. І на протязі цілого року у нас було заплановано біля 500 домогосподарств, але за цілий рік ми осягнули 1213 домогосподарств. На цей рік в нас на перший квартал наші партнери нам надали 159 домогосподарств. З них ми вже опрацювали 117. Грошову допомогу від благодійного фонду «Карітас Миколаїв» отримав житель Корабельного району Миколаєва Ігор Ткачук. Говорить, у будинку повністю відбудували стіни, перекрили дах та замінили вікна. 245 тисяч нарахували, це коли мені дали
акт пошкоджені, саме таке 245 тисяч, ну це таке приблизно, тому що насправді більше, тому що все дорожче. Ремонт будинку Ігоря Ткачука коштував більше 300 тисяч гривень, говорить проєктний менеджер благодійного фонду «Карітас Миколаїв» Ігор Головацький. На цьому об'єкті в нас замінено більше 200 квадратів криші, десь квадратів 25, якщо не помиляюсь, вікон та вхідні двері. Також відновлює зруйновані будинки у трьох громадах Миколаївської області гуманітарний фонд «Актет». Про це розповів заступник керівника проєкту з питань відновлення житла громадської організації «Актет» Дмитро. Ми займаємося саме це легкі та середні ремонти. От у нас є два види імплементації, тобто це cash for shelter, це допомога готівкою, коли людина самостійно згоджується виконувати роботи, закуповувати матеріали і так далі. От і через підрядника. Ми допомогли 190 домівкам на території Миколаївської області. Саме це Березноговацька громада, це Галицинівська громада та Шевченківська громада Миколаївської області. Станом на 6 квітня у Миколаївській області зруйновано 12 тисяч 7 житлових будинків, розповів Євген Скарлат. З них вже відновлено 1487. Цього тижня у Вознесенському, Баштанському та Первомайському районних управліннях поліції запрацювали зелені кімнати для роботи з дітьми. Простір облаштували таким чином, щоб допит або опитування дітей відбувалися в неформальний інтерактивний спосіб. Проєкт реалізували силами громади, поліцейських та громадської організації Агенція економічного розвитку за сприяння програми розвитку ООН в Україні. Кожне приміщення має своє призначення. В одному з них є м'які меблі, стіл, іграшки, книжки тощо. Деякі з цих предметів мають подвійне призначення, розповідає представниця громадської організації Агенція економічного розвитку Олена Шевчук. Наприклад, якщо дитина стала свідком якогось злочину чи правопорушення, да, який треба показати, де воно було вчинено. Тому в нас, власне, є будиночок, щоб вона могла показати розташування кімнат, де це є. Якщо так сталося, що дитина стала суб'єктом або свідком злочинів якогось сексуального характеру. У нас є спеціально є там ляльки, так щоб дитина могла показати з психологом, працюючи в цій кімнаті, тобто їй було легше це все сприймати ось візуально, тактильно. Інша кімната облаштована для правоохоронців, прокурорів, адвокатів та інших залучених в процесі людей. В кімнаті з психологом встановлена камера, яка пише звук. Згодом ці матеріали можуть використовуватись як докази. Записані матеріали дозволять уникнути повторних допитів, які можуть негативно вплинути на дитину, говорить заступник начальника Вознесенського районного управління поліції Олександр Горін. Миколаївці почали отримувати третю платіжку за технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Її надсилатимуть раз на 3 або 5 років. Процедура складається з 2 етапів обстеження зовнішніх мереж та внутрішніх. Такі роботи є обов'язковими, регламентовані вони законодавством з вересня 2023 року, говорить речниця Миколаївської філії газмережі Ірина Крісанова. Нами на сайті Миколаївської філії газмережі розміщено графік проведення технічного обслуговування. Це не лише Миколаїв, це Первомайськ, Баштанка, Вознесенськ. І у цьому переліку споживачі можуть знайти свій будинок та подивитися, коли заплановано проведення технічного обслуговування. А також НКРЕКП затвердило методику розрахунку за цю послугу. Це оплачується одноразово, один раз на 3 або 5 років. Розраховується вона відносно протяжності газопроводів та кількості відключаючих пристроїв, які необхідно обстежити при проведенні таких робіт. Після технічного обслуговування на сайті підприємства публікується акт, відповідно якого формується платіжка, говорить Ірина Крісанова. В разі виявлення несправностей ремонт виконується коштом мешканців. Незначні дефекти ліквідовують співробітники філії газмережі під час обстеження. Понад 300 метрів сіток та більше 150 рибин. Збитки водному господарству на 250 тисяч гривень. У перший день весняної нерестової заборони на Південному Бузі миколаївські поліцейські разом із співробітником рибоохоронного патруля проінспектували ділянку акваторії. Весняна нерестова заборона діє на Південному Бузі з 5 квітня до 25 травня, на Інгулі з 1 квітня до 30 травня. Такі рейди будуть здійснюватись по декілька разів на добу в різних водоймищах і в різних річках Миколаївщини. На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».